Вітаю глядачів телеканалу «Київ». В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. Постраждалі у теракті в Кабулі українці, яким пощастило вижити, повертаються до України. Перший рейс сьогодні зустрічали в аеропорту жуляни, як схвильовані родичі, так і журналісти. Утім, спілкуватися на камеру у тих, хто вирвався з пекла, бажання не було. Під час теракту, який минулої суботи здійснили бойовики Талібану в афганському готелі «Інтерконтиненталь», загинуло 30 людей, переважно іноземців. З них 7 – громадяни України. Усі вони працювали в авіакомпаніях. Що ж до постраждалих українців, наразі повідомляють про 19-х. Прилетіли вони не всі. Сьогодні ще очікують на борт з Афганістану. Коли саме, дізнаємося у Ніколети Бокшин. Вона зараз на литовищі Київ. Ніко, вітаю. Що тобі вдалося дізнатися? Коли прибудуть решта наших співвітчизників з Кабула? Вітаю, Лілія. Ми досі в аеропорті Київ. Ось і прибув наш очікуваний дубайський літак о 14:40, на якому ми очікуємо побачити наших українців. Проте, попри різні інформаційну підготовку, їхні процедури, ще з пасажирів ніхто не виходив, тож чи прибули наші українці, яких ми чекаємо, чи ні, ми ще не знаємо. Однак, я також сконтактувалася з головним управлінням МНС України у місті Києві, і там офіційно повідомили, що частина українців, мабуть, прибуде завтра в аеропорт Бориспіль. На котру годину вони прилетять, ще невідомо. Ця інформація уточнюється, але точно вони прилетять спецрейсом разом і будуть і тіла загиблих. Але поки ми тут, можливо, українців зараз побачимо з цього дубайського літака. Ще не знаю. Поки що це все інформація. Дякую, Ніко. Будемо від тебе чекати нових подробиць уже надалі. Нагадаю глядачам, Ніколета Бокшин зараз в аеропорту Київ. Туди вранці прибув перший рейс із постраждалими під час теракту в афганському Кабулі. Ось зараз прибув ще один, але невідомо, хто саме на борту. І решта українців мають прилетіти найближчим часом. Також очікую, що одним із рейсів, можливо, завтра доставлять і тіла 7 загиблих наших співвітчизників. У зоні бойових дій на сході України загинув один військовий. Загалом минулої доби окупанти здійснили 6 обстрілів, але переважно з важкої артилерії. Мінометами 120-го калібру гатили по захисниках Троїцького. Під ворожим вогнем було також Луганське і Новотроїцьке. А на окупованій території Донбасу російська влада розгорнула активну пропагандистську кампанію щодо закону України про реінтеграцію Донбасу. Як зазначає наша розвідка, окупанти залякують місцеве населення фізичним знищенням, яке начебто запланувала українська влада. При цьому регулярно повідомляють про переміщення техніки Збройних сил України для нібито подальшого проведення наступальних дій. На окремих територіях Донецької і Луганської областей окупаційна російська влада розгорнула активну інформаційну кампанію з метою підвищення мобілізаційного потенціалу за рахунок місцевого населення. У своїй пропагандистській діяльності окупанти намагаються нав'язати місцевому населенню думку про антинародну спрямованість закону України. Утім, така пропаганда призводить до зворотної реакції. Чимало людей хочуть виїхати з окупованих територій. У лавах окупантів охочих служити усе менше, зазначив речник Міноборони. Водночас українські телеканали війні на сході України присвячують мізерну частку ефіру. Розважально-інформаційні в середньому лише 2% тижневого ефіру. Інформаційні трохи більше як 8%. А ситуації в окупованому Криму приділяють увагу взагалі менше відсотка розважального телепростору і 2% інформаційного. Такі результати моніторингу теми війни Нацрадою. При цьому близько 20% інформації про конфлікт на Сході – це винятково статистичні дані, часто навіть без згадки про найбільш інтенсивні бої чи обстріли терористів. 8 днів залишилось для реєстрації у тих, хто бажає пройти пробне ЗНО. Нагадав на прес-конференції директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Каранді. А вже з 6 лютого починається реєстрація на основну сесію цьогорічного ЗНО. Вона триватиме до 19 березня і в 3 етапи. Спершу треба оформити реєстраційну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Після цього необхідно сформувати комплект документів і подати його до закладу освіти, в якому прагне навчатися майбутній абітурієнт, або ж
надіслати на адресу регіонального центру. Той, хто пройде успішну реєстрацію, отримає інформаційний бюлетень та реєстраційне повідомлення учасника ЗНО. У реєстрації можуть і відмовити, якщо не буде усіх документів, або ж якщо вони будуть неналежно оформлені. На виправлення помилок дадуть додатковий час до 2 квітня. Основна сесія має розпочатися 22 травня зовнішнім незалежним оцінюванням із математики та триватиме до 13 червня 2018 року. Передбачається, що вищими навчальними закладами будуть прийматися результати зовнішнього незалежного оцінювання не лише поточно 2018 року, а також будуть діяти результати, які були здобуті в попередні 2016 та 2017 роки. Такий підхід буде характерний для всіх предметів за виключенням іноземних мов. У 2018 році передбачається, що обов'язковою складовою буде оцінювання сприйняття мови на слух, тобто буде присутня частина аудіювання. Київський метрополітен оголосив тендер на будівництво 2 станцій метро у напрямку Виноградаря. Як зазначають на сайті закупівель «Прозоро», планується звести 2 платформи – Мостицьку і проспект Правди, а також ділянку відгалуження у бік станції Виноградар. Станцію метро «Мостицька» збудують на перетині вулиць Межова, Північно-Сирецька та Білицька, а станцію проспект Правди – на перетині одноіменного проспекту з вулицею Межовою. Вартість спорудження цієї частини Зеленої гілки – 6 мільярдів і 32 мільйони гривень. Роботи триватимуть орієнтовно 3 роки. Через посилення морозів у Києві додатково відкриють 30 пунктів обігріву. Більшість з них працюватимуть цілодобово, повідомляє прес-служба КМДА. Пункти розташують у приміщеннях комунальних підприємств, лікарнях і територіальних підрозділах Департаменту соціальної політики. Там можна буде випити гарячого чаю та зігрітися, а також отримати першу медичну допомогу. Збільшилась кількість хворих на грип та ГРВІ. Про це повідомив виконувач обов'язків директора Київського лабораторного центру МОЗу Сергій Чумак. За його словами, протягом минулого тижня у столиці зареєстрували майже 17,5 тисяч недужих, що на 19% більше порівняно із попереднім тижнем. Але показник захворюваності залишається нижчим епідемічного порогу на 47%. Патріарху Київському і всієї Руси України сьогодні виповнилося 89 років. Святішого владику привітав президент України, побажавши довголіття, міцного здоров'я і Божого благословення. Порошенко зазначив, у дні тяжких випробувань для нашої держави патріарх вболіває за всю українську землю, силою та вірою служить Богові і Україні і молиться за мир на рідній землі. Ось такі події у нас все. У паралельній студії телеканалу «Київ» вже тривають приготування до прямого ефіру громадської приймальні. У цій частині програми традиційно Альона Горяча спілкується з депутатом від міськради. З ким саме зараз розповість? Привіт! Так, вітаю тебе, Лілія. Дякую дуже. Рада тебе бачити. Звичайно, сьогодні до нас завітає традиційно депутат Київської міської ради. І сьогодні ми будемо вітати у нашій студії представника депутатської фракції «Солідарність» пана Максима Шкуро. Я одразу хочу зазначити, пан Максим є представником профільної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. А також хочу заакцентувати увагу всіх жителів Солом'янського району. Пан Максим Шкуро опікується округом саме у Солом'янському районі, а також є головою Солом'янської районної державної адміністрації. Тож сьогодні ми будемо чекати всіх дзвінків у нашу студію з усього Солом'янського району. Я переконана, що зможемо прокоментувати будь-які практичні та життєві питання жителів з цієї частини столиці. Тож, будь ласка, долучайтеся вже після новин спорту. Лілія? Дякую. Отже, прямий ефір вже за кілька хвилин, поки можна готувати запитання. Ну, а просто зараз новини спорту. Руслан Свірін підготував добірку найважливіших. СТН, дивіться о 17-й. Гарного дня. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні Міжнародний олімпійський комітет заборонив лідерам збірної Росії з біатлону і лижних перегонів Антону Шипуліну і Сергію Устюгову
виступати на Білій Олімпіаді навіть під нейтральним прапором. І ці, як кажуть, попалилися на допінгу. Втім, це не привід радіти українцям. За словами Віктора Коржа, першого заступника ФСТ «Динамо України», який має найбільше представництво в олімпійській збірній, у світовому біатлоні сьогодні законодавцями мод є норвежці, німці і французи. А у лижних перегонах чи фігурному катанні, що з росіянами, що без них дістатися п'єдесталу українцям буде непросто. І тому самому Ярославу Паніотто навряд чи дасть повторити здобуток Віктора Петренка, що виграв ігри в Альбервіллі 92. Нагадаємо, не замішані у допінг-скандалах росіяни виступатимуть на іграх під олімпійським прапором. А найбільшу проблему на шляху до успіху Корж вбачає в іншому. Буде вкрай напружена боротьба, яка буде ускладнена незвичайними умовами Південної Кореї. Це і різниця в часових поясах, це вітри, це вологість, це висота певна. Тобто буде дуже непросто. І ті, хто пройдуть завершальні етапи з точки зору акліматизації, з точки зору збереження спортивної форми, вони будуть фаворитами. Еліна Світоліна не змогла стати першою українською тенісисткою, яка зіграє у півфіналі турніру Гренд-Слему. У чотвертьфінальному поєдинку уродженка Одеси поступилася бельгійці Елізі Мертенс 4-6-0-6. Еліна – четверта ракетка світу, її суперниця – 37-ма. Але саме Мертенс сьогодні контролювала хід матчу від початку до кінця. Еліна була готова фізично, проте суперниця дала поєдинку надвисокий темп. Витримати його не змогла б і навіть Серена Вільямс. Мертенс провалила тільки один гейм на своїй подачі за рахунку 5-2 у першому сеті. Її впевнена гра, динамічна, зі швидкими переводами, чудовим прийомом, вибили з колії українку на початку другого сету. В Еліни пішли невимушені помилки, попри провальний рахунок другого сету, дорікати Світоліні не варто. Просто суперниця зіграла надпотужно. Міжнародна федерація футбольної історії і статистики опублікувала сьогодні світовий клубний рейтинг 2017 року. До нього потрапили 4 українські клуби. Найвище місце посідає київське «Динамо» – 27-е. Порівняно з минулим рейтингом, кияни піднялися на 112 позицій вгору. Колишнє місце їхнє – 139-те. Не в останню чергу цьому сприяли успішні виступи у Лізі Європи. Що ж до «Шахтаря», який грає у Лізі чемпіонів, то він опустився з 5-го на 33-те місце. Гірники, як і динамівці, продовжать виступи у плей-офф Єврокубків вже у лютому. Ну і «Зоря» втратила 27 позицій і тепер посідає 274-те місце. А «Ворскла» зробила стрибок на 64 сходинки і наразі 386-та. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.